Доброго дня, друзі. Сьогодні 2.06. Ми зібралися в молодіжному парку. От, проводимо толоку. Прибираємо поросль, сміття. Збираємо, вигрібаємо. Очікуємо. Нам пообіцяли транспорт, щоб ці всі залишки повивозити. Сьогодні у нас гарна сонячна погода. Отут так вона збиралася трішки різного сміття, залишків життєдіяльності людини. Ось такі от речі. От, стає набагато світліше. Сьогодні до нас залучилися небайдужі громадяни, які виявили бажання своє допомогти рідному місту і нам, як комунальному підприємству. От вони зголосилися, допомагають в наведенні порядку. Зараз до них дійдемо. Ось такі цілі купи дівчата й хлопці понагортали. Так що ще хто хоче долучитися до участі в толоці, будь ласка, запрошуємо. Ми ще тут працюємо. Ще ніхто нікуди не розходиться. Оце значить наші дівчатка і хлопці з мережі ТАДА. Дякуємо їм сьогодні, що вони з нами. От. Да, всі передають вітання. Дякую вам ще раз за допомогу. От, вітання передають. От. Дякую, дівчата, що допомагаєте. Тут ми теж трішки все покосили. Зараз підемо до нашої альтанки, піднімемось, там теж трішки ми прибрали. Трішки прибрали і там. Подивимося, в якому стані вона. Після зими були різні відео, дописи. От, зараз пересвічимось самі. Ось такі тут були імпровізовані сходи земляні. На жаль, трішки вони всі посунулись, були рясні дожді у нас проходили. Трішки їх підправимо. Це ось наші хлопці, вони тут викошують поросляк. Зараз піднімаємося. Бачимо одну сторону. Трішечки скосили. Зараз на іншу будуть переходити. Так, нарешті піднявся. Це ось такий вигляд вона має.
Зараз навкруги вам покажу. Оце залишки тих людей, які чомусь, відпочивши, не змогли донести своє сміття і викинути його. От. Тут були залишки цегли, які будівельники залишили для того, щоб хтось багаття тут розводив. Пікніки. Це ми все, звісно, скосимо, приберемо, наведемо тут лад. Подивимось тепер. Дивимося на нашу альтаночку. Це щось чомусь не перезимувало, згущилося. Подивимося знизу. Знизу зовсім воно все якось так. Все якось зовсім відпадає. Не тримається. Не тримається. На іншу підемо. Колону подивимося. Така ж сама. Така ж сама справа. Бачите воно. Чи фарба неякісна, чи підрядник щось, можливо, неправильно чи невірно. Невірно зробив. Так. Отак воно, ще руку навіть немає. Це по кожній колоні майже. Таке так. Ось ще бачимо. Таке саме. Такі самі справи. І на цій колоні звушується. Дивимося на стелю. На стелю. На стелі є. Зараз камера фіксується. Скрізні отвори. Просвічується. Коли дивлюсь вже в цьому році якісь латочки ось вона кладала їх, щоб стеля не світилася. Ось ці латочки. Зараз усе видно, якщо так фокусуватися. Так, відійду, побачите чи ні. В такому воно вигляді. Після зимівлі. Після зимівлі. От. Зараз ще складний отвір. Навіть на горі ось бачимо, не тримається, згущується все. Чому так, не знаю. Не розумію, це треба задавати питання підряднику. Кошти виділені були немалі. І ось згущується, не тримається. 170 тисяч було виділено на альтанку. Так, ідемо далі до хлопців, до наших. Так, хлопці, працюють. Повертаємось до наших дівчаток на низ. Зараз вам покажу цікаву річ.
Тільки що були на Будбуді на нашому. Ірина Едуардівна Казакова. Є така жіночка, громадська активіст, колишній працівник архітектури. Зараз вона на пенсії, ми з нею поїхали. Вона домовлялася і виготовили на Будбуді такі імпровізовані з піддонів дві лавки. От. Ось привезли ми їх, дві штучки. Просить Ірина Едуардівна з працівниками музею встановити їх, щоб відвідувачам, які піднімаються до Альтанки, було зручно відпочити, передихнути. Ми виконаємо їхнє бажання. Ось бачимо, до нас спецтехніка під'їжджає. Дякувати, що надали нам транспорт. Зараз будемо десь його ставити, щоб він став на загрузку сміття. Доброго дня вам. Можливо, я так рахую, якщо вийде задом піддати туди, під. Я сьогодні заїду його так. Або так, або під сходинки, як вам зручніше. Да. Дякую. Хлопці і дівчата гарно працюють, вже майже всі сходинки звільнені від залишків рослинності і сміття. Зараз вам покажу, ми біля колишньої стени тут все повністю прибрали. От, звільнили. Обсяг робіт значний. Так, підемо покажу далі. Значить, ми розчищуємо також проїжджу частину від нависання бур'янів, поросляка. Цим шляхом наші лубенці будуть найближчим часом, так вже, мабуть, і розпочали відвідувати пляж на річці. От ми узбіччя це все обкосили, звільнивши шлях. Чому? Тому що автотранспорту з людьми тут вузенька доріжка. Важкувато розминатись, тепер і видніше буде. Навіть ось у людей отут, де біля парку прилягає паркан. І тут навіть трішки прокосили, щоб людям відійти було в сторону, коли проїжджає транспорт. От. Такі справи. Зараз до самого майже перехрестя дійдемо. Це вже водозабір на водоканалу. Бачимо, там люди теж щось працюють. І ось. Тут теж трішки
обкосили майже до самої дороги, а далі то особовий сектор, частний сектор. Ось це все. Бачите, підрівняли, підкосили. Зараз будемо вигрібати і вивозити. От. Навіть з минулого року є залишки. Будемо їх прибирати. Так, продовжуємо далі працювати. Покажу вам зараз, що відбувається далі у нас на толоці. Поки відсутній був ефір. Трішки вже ще під рубали поросляку, вигриби, дещо завантажили навіть у причіп і навіть зараз продовжують вантажити. Вже повний причіп є. От. Такий вже має вигляд парк, сходинки. Ми зараз піднімаємося. Це обов'язково ми пофарбуємо, але наступного разу перила мають вже такий колір. Цього разу фарби не брали. Хлопці ось, мабуть, на річку. Доброго дня, хлопці! Ви на річку? Хлопці на річку лежать. Ось уже повний причіп у нас є. Ще вивозити і вивозити. Так. Ви ще під'їдете раз до нас, так? Да? Не знаю, треба. Ну, я просив двічі, так. Мінімум. Ну, я ж не ви бачите. Ну, ми там загрузимо. Так, я бачу. Бачу, дякую вам. Дякую. Дякую, що хоч так, бо важко дійсно підніматися. Ось. Піднімемося трошки. Дівчата сіли перепочити. Я принесу, я знімаю зараз відео. Ігор, візьми, будь ласка, там внизу ціла упаковка. Водички, да. Не будемо заважати, хай дівчата перепочинуть. Підемо, я вам покажу далі. Хлопці там, чуємо, на горі біля альтанки продовжують косіння мотокосами. Дякувати, у нас з'явилися дві нових гарних мотокоси. Є чим працювати. І тут уже бачимо, як все звільнилося від чагарників. Відпочиваючим буде зручно до річки, до пляжу дійти. Зараз глянемо, в якому там стані. От навіть уже облаштували, або ще облаштовуєте, так? Ось піддонів такі, що Ірина Едуардівна замовила
для відпочинку. Такі гарні плавки мініатюрні. Дякуємо Будбуду Ірині Едуардовні. От тут уже значно все стає привабливіше. Менше буде бур'яну, відповідно і комах, які будуть заважати відпочиваючим. Тут уже набагато краще стає. Такий наймі зараз вийде. Так, позгрібати сміття. Але вже кущів у росляку такого немає. Наша альтанка. Зробили хлопці ще один пішохідний прохід. Він раніше й був, але він трішки порос росляком. Зараз їдемо, покажу. Це облаштовують другу лавку таку. Так, це вже є. Так, це все тут буде. Прохід. Найнижчий бік пагорба. Дещо, мабуть, треба ще із кущиків тут прибрати. Такі зовсім тоненькі, щоб ніхто не подумав, що деревце, та такі порослячок. Зараз ми його теж приберемо, розширимо прохід. Ця стежинка теж виходить на асфальтовану дорогу, яка веде до річки Сува. Нею також зможуть користуватися відвідувачі парку, альтанки. Тут гарно прокосили, широченько. Так. І ось ми тут знову на цій самій дорозі. Так, далі буду інформувати вас про проведення, але трішки пізніше будемо працювати.